дуже смачна, гостра і жирна. Ми в Закарпатті привикли, генетично передається кожній страві в Закарпатті, саме в Лужові, в Мукачу і інших містах, використовуються острі спеції, паприка і так далі, так далі, так далі. Це наша специфіка. В зв'язку з тим, що в Закарпатті було так же угорщено, так? І, ну, це передалося якби генам. Ні, вона угорська, тому вона дуже різноманітна, смачна, але остра. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви...